Окупанти одночасно ударили керованими авіабомбами по передмістю Харкова і Сум. На Сумщині пошкоджені будинки, людських жертв немає, кажуть у міській військовій адміністрації. А от у передмісті Харкова, Черкаські Лозові, вже двоє загиблих. Одну жінку із-під завалів витягли вже мертвою, інша померла у швидкій. Ще 10 людей поранені, і двоє з них – діти. Московити поцілили житловий будинок. У Харкові сьогодні жалоба. Уже до 98 зросла кількість постраждалих від російського удару по місту керованими авіабомбами. І 22 з них – це діти, включно із немовлям. Загиблих унаслідок цієї атаки 6. 2 години тому рятувальники завершили розбирати завали. Росіяни поцілили 5 локацій в місті, включно із житловою 12-поверхівкою. Там на місці зараз моя колега Ірина Антонюк-Кіро. Людям вже надають якесь житло, їм є де ночувати? І в якому стані поранені? Людмила, вітаю. Рятувально-пошукова операція тут закінчилася, але продовжується розбір завалів, тому що один під'їзд і сусідній, в який влучила власне авіабомба, вони повністю зруйновані. Бачимо, що от з верхнього по перший поверх просто всередині обвалилося покриття. Тому рятувальники, верхолази працюють тут цілий день і близько нікого не підпускають. Ми бачили, що в день ще брали буквально по одній сім'ї, заводили до тих квартир, куди можна було зайти, для того, щоб хоча б якісь вцілілі пожитки люди змогли звідти витягнути. Але зараз вже бачимо, що близько нікого не підпускають. Щодо поранених, вдалося поспілкуватися із лікарем, до якої лікарні відвезли найбільшу кількість одночасно поранених. І от він розказав, що 12 людей вчора з 40, які приїхали до них, шпиталізували, 5 в дуже важкому стані. Ось що він розповів. 5 пацієнтів були в край важкому стані, 4 із них залишаються в відділенні реанімації. Це 3 жінки і 1 чоловік. Один чоловік вчора був прооперований та переведений в палату спільного перебування. Одна дівчина поступила в край важкому стані з ампутацією верхньої кінцівки. Вона була прооперована. Зараз знаходиться в відділенні інтенсивної терапії. Стан її важкий. Щодо житла, то постраждав не тільки 2 під'їзди в цьому будинку, а ще й повилітали вікна абсолютно в усіх навколишніх. І тут неподалік від місця влучання організували спеціальний гуманітарний штаб, в якому допомагають усім потерпілим, всім, хто звертається. Від реєстрації до таких навіть прохань, як уже відновлення документів, бо дуже багатьох вони згоріли. А також банальні дрібниці, як засоби гігієни та їжа, тому що люди залишилися без нічого. І саме в цьому гуманітарному штабі нам сказали, що за цю добу саме за житлом звернулося тільки 3 родини. Їх поселили у харківські гуртожитки міські, а всі інші роз'їхалися до своїх родичів, до своїх знайомих і не потребують ще додаткового прихистку. Ось така інформація наразі. Людмила? Іро, я тобі дякую. Ірина Антонюк з Харкова. До ударом модифікованих керованих авіабомб росіяни убили 6 людей і поранили 98.